Уже в другий раз в Івано-Франківську проходить міжнародна виставка дитячих малюнків, яка об'єднана цікавою благородною темою «Для Бога я створюю найкраще». Неймовірні роботи прийшли, в нас було місяць тому журі, півтори місяці тому. Ті роботи, які не потрапили сюди на виставку, є цілком гарні. І просто ми переймаємося тим, щоб зараз ці всі роботи не стали за шафою. Тобто зараз це є такий виплеск, зараз воно тут виставлено, якийсь час воно тут побуде. Потім ми цю виставку постараємося ще відправити в тур, десь ще вона буде їздити. Але зараз основна мета наша буде, щоб ми це все не затримали і не склали в шухляди. Бо в шухлядах ці роботи вже пропадуть. Тобто воно зараз горить, його зараз треба дивитися, підтримати, забрати собі, купити, подарувати, принести в офіс, щось з ними треба робити. І напевно, що, наприклад, третій конкурс ми не оголошуємо, бо ми ще возимо роботи минулорічного конкурсу. Зараз було 17 виставок, зараз буде ще 18, їде в Чернівці. Ця виставка тільки зараз починає рухатися, тому великі у них справи. Третій конкурс поки що оголошувати не будемо, бо якби хочемо спочатку зреалізувати це. І це наша з вами, до речі, спільна справа і ваша допомога в тому, що ви навіть сьогодні тут є. Я вам дякую за це. Про фінансування краще не говорити, їх нема. Тобто реально я вам в приватній розмові можу сказати, скільки деякого фінансування. Фінансування немає і його і не було практично за всі роки. Тобто там десь колись хтось щось дасть. Тобто люди готові ніби деколи дати гроші, але це дуже мізерні. І тому про це краще не говорити, щоб не псувати собі настрій. Тому краще заробити, відкласти і зробити якісь, ну, кожен має, скажімо так, свої дрова принести в той вогонь, і тоді воно щось горить. Журналісти – це є перші, хто відгукується. Тому якщо ви можете зрозуміти, ну, інші слабше. Тобто ви супер, тобто в ваші очі дивишся і розумієш, що ти не один варіант. Що є, типу, підтримка, типу, і все буде в порядку. Так. А так з людей просити там не дуже виходить. Довше просимо, часу втрачаємо, тобто тому краще брати сапку і сапати свою ниву самому. 10 липня відкривається на арт-полі в селі Уніж. Це буде така велика, гарна, офіційна, там великий гарний фестиваль. Минулого року була одна з найкращих виставок там, тому ми туди знаємо це число. Потім буде в митрополитчих палатах в Галичі, це я точно знаю. А потім є запланований Чернігів, є запланований Дніпропетровськ, Харків, ну і інші міста, але не складений зараз графік. Тобто минулого року це було Кіровоград, це був той самий Дніпропетровськ, Одеса була, Тернопіль, по області дуже багато міст, Яремче була, Надвірна, Підпечери. Цього року експозиція виставки розміщена в мистецькому центрі «Бастіон». Розпочинає свій старт виставка в Івано-Франківську і мандруватиме по всій Україні. В цій імпрезі брали участь і учні Тисменницької школи мистецтв імені Йова Княгницького, які навчаються на образотворчому відділі у викладача Надії Теличка. Я ще з малку хотів навчитись малювати ікони, ну і за допомогою наших викладачів Надії Васильівни і Дмитра Гордєця, ну це мені допомогли зробити, втілити в життя цю мрію. Ну, буває гарна установка, музика, може навіть люди, може бути навіть моя муза. Координаторами образотворчого конкурсу є Підпечерівська школа мистецтв, Надвірнянська художня школа за підтримки управління освіти міста Івано-Франківська та обласної філармонії.